в ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Доліталися. Наші воїни приземлили 4 ворожих гелікоптери над українською землею. Про оперативну інформацію в країні та Запоріжжі, зокрема, розкажемо за мить. Засвітитись та зберегти життя. Як у темну пору доби без освітлення на вулицях стати помітним для водіїв та вберегтися від небезпеки, дізнавались наші журналісти. Ліквідація вибухонебезпечних боєприпасів – їхня стихія. Скільки снарядів протягом останнього часу знищили піротехніки – дивіться у випуску. Переходимо до оперативної інформації по Україні. Вночі окупанти запустили по Миколаєву 4 ракети з комплексу С-300. Внаслідок обстрілу постраждала низка цивільних об'єктів. Одна ракета влучила та пошкодила будівлю першої української гімназії імені Аркаса. Там поранених немає. Інші 3 влучили по території Миколаївського політехнічного фахового коледжу. Частково зруйновано 4-поверхову будівлю коледжу, а також пошкоджено поряд приватний сектор і багатоквартирні будинки. Виникли пожежі і в складському приміщенні закладу та в 5-поверховому житловому будинку поруч. Пожежно-рятувальними підрозділами здійснено аварійно-рятувальні та інші невідкладні роботи. З-під завалів деблоковано 2 людини. Одна жінка загинула. Поранено 5 осіб. Надано допомогу 12 особам, які були заблоковані в квартирах внаслідок вибуху. Роботи завершено. Протягом ночі російські війська накривали вогнем Нікопольську та Марганецьку громаду Дніпропетровщини. Били з градів та важкої артилерії. У Нікополі понівечені 14 багатоповерхових та приватних будинків, дитячий садок, аптека, перукарня, магазини та приміщення будинку. У Марганецькій громаді обстріли пошкодили лінію електропередач і знеструмили насосну станцію водоканалу. Також вночі у Полтаві збили 4 ворожі дрони, які впали на цивільні об'єкти. Там вже працюють відповідні служби. Уламки потрапили на складські приміщення в Полтаві, внаслідок чого виникла пожежа. Протягом наступної години в цей же район поцілили ще 3 БПЛА. Загальна площа пожежі – 3600 квадратних метрів. Пожежу вже ліквідовано. Загиблих та постраждалих не зафіксовано. Загалом протягом доби окупанти завдали 60 ракетних, 15 авіаційних ударів та здійснили понад 45 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Натомість наші збройні сили збили 4 ворожих гелікоптери. На різних напрямках наші підрозділи протиповітряної оборони збили 4 гелікоптери, 2 БПЛА та 45 ворожих крилатих ракет. Воїни ракетних військ і артилерії за минулу добу уразили 2 пункти управління, 3 райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки та інші важливі військові об'єкти російських окупантів. На запорізькому напрямку за останню добу ситуація не зазнала суттєвих змін. Ворог продовжує воювати проти цивільного населення. З самого ранку військові РФ вдарили ракетами Х-101 та С-300 по центру та околицях Запоріжжя і району. Після кожної хвилі влучань на об'єктах виникали пожежі. Зокрема, від вибуху ракети в повітрі постраждало близько 10 домівок в одному із сіл Вільнянської громади. Зазнали ворожого вогню і населені пункти Пологівського району. У жителів Оріхівщини зруйновані будинки та господарчі будівлі. Загалом за добу до поліції надійшло 29 повідомлень про руйнування цивільних об'єктів. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів – Времівка, Вугледар, Полтавка, Ольгінське, Малинівське, Павлівка, Новоданилівка. В окупованому Бердянську невідомі підірвали колаборанта. Постраждав так званий перший заступник мера із зовнішньої політики та масових комунікацій Павло Іщук. Як повідомляє управління стратегічних комунікацій ЗСУ, вибуховий пристрій спрацював поруч з будинком та був начинений металевими кульками чи цвяхами. Колаборанта доставили до лікарні, чоловік у свідомості, але стан його оцінюється як тяжкий.
Президент корпорації «Мотор Січ» вирішив приховати документи на гелікоптери, аби українські пілоти не змогли скористатися технікою. Про це повідомляє Генеральний прокурор України. Злочинний наказ В'ячеслав Богуслаєв надав ще на початку повномасштабної війни, коли бійці ЗСУ звернулися із проханням надати підтримку для авіації. Окрім цього, він наказав співробітникам підприємства розукомплектувати гелікоптери та зняти з них лопаті. Нагадаємо, що СБУ затримала президента «Мотор Січі» за підозрою у співпраці з Росією. Нині суд обрав Богуслаєву та його спільнику, начальнику департаменту підприємства, запобіжний захід, тримання під вартою на 60 діб без права внесення застави. Останніми днями в Україні все частіше оголошуються масштабні повітряні тривоги, що охоплюють всі області. Це пов'язано з активністю літаків, які несуть заряди, здатні завдати удари в радіусі 2000 кілометрів, тобто по будь-якому місту України з однієї точки. Про це під час брифінгу розповів речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Військові наголошують, сигнал тривоги не обов'язково закінчується ворожими ударами, проте ігнорувати сирену не варто. Коли літаки носії таких ракет, як «Кинжал», так, які можуть з'являтися в будь-якій точці України, ну фактично без можливості їх ефективно відстежувати та знищувати, теж буде оголошено сигнал повітряної тривоги. Так само, як і коли є інформація про застосування ракет «Калібр» з території акваторії Чорного чи Азовського морів, теж буде вмикатись цей сигнал тривоги. Стань помітним у темряві та збережи собі життя. У режимі економії електроенергії та світломаскування вулиці наших міст майже не освітлені. Тож світловибивачі, або як ще їх називають флікери, мають стати неодмінним атрибутом кожного пішохода, щоб водії могли їх помітити на дорозі. Це допомагає запобігти ДТП. Де та за якою ціною у Запоріжжі можливо придбати одяг та аксесуари зі світловідбивною поверхнею, дізнавалась наша Анна Давидова. На вулиці 19 година. Ми рухаємось малолюдною дорогою. Праворуч помічаємо пішохода. Помітним його для водія робить куртка зі світловідбивної тканини. Тож водій тисне на гальма, а людина безпечно перетинає дорогу. Ми поцікавилися у пішохода, чому її вибір пав на такий верхній одяг. Таку курточку я купила спеціально, хотіла якось світитись в темноті, щоб водії мене помічали, коли йду в темноті додому, адже зазвичай я затримуюсь на роботі. І тому така курточка, можна сказати, рятує мені життя. Купили ми не всі сім'ї, але дітям це обов'язково. У мене племінники ходять в світловідбиваючих курточках, або ми якісь елементи обов'язково в них повинні бути. Пан Геннадій, водій із 40-річним стажем, запевняє, у темний час доби на дорозі потрібно бути ще пильнішим та уважнішим. Адже ти ніколи не знаєш, де зненацька може з'явитися пішохід. Тому наразі одяг або ж атрибутика зі світловідбивними елементами, як ніколи, на часі. Вони дуже потрібні, тому що в піку того, що зараз неосвещенные улицы в связи с вторжением, потому что мы бережем себя. И тем более нужны эти отражатели, чтобы увидеть пешехода и, не дай бог, не наехать на него. Это очень актуально. Еще и надо подсвечивать пешеходные переходы. Свет обязательно, надо на каждом пешеходном переходе ставить свет. А его почти у нас нигде почти нету. Браслети, флікери або ж стрічки зі світловідбивною поверхнею у запорізьких магазинах нам знайти не вдалося. Проте їх можна замовити в інтернеті. Ціна варіюється від 20 до 100 гривень. А ось на місцевому ринку ми відшукали такий одяг та аксесуари. Наприклад, вартість світловідбивної куртки на дорослу людину сягає майже 1000 гривень. А дитячий костюм із куртки, штанців та взуття коштуватиме вам понад 2200 гривень. Також на ринку продаються рюкзаки зі світловідбивними нашивками.
Темноте их не видно, этих белых полос, а когда на них насвечивает свет фар, они работают как катафоты, очень ярко отблескивают и сразу же становится видно человека. Это, в общем-то, спасает жизнь людям, если их насветить фарами в темноте сейчас. Очень актуально. Начиная от 200 гривен можно, в принципе, подобрать бананку для ребенка любого, чтобы дети тоже были защищены. Если уже более-менее хорошего качества, тогда, ну, 400-500 может быть бананка хорошего. А рюкзаки? А рюкзаки от 500 гривен. Правоохоронці зазначають, сьогодні мати одяг або ж аксесуари зі світловідбивними елементами – це необхідність. Адже такі речі зменшують ризик ДТП у 6 разів. Найбільш помітними у темряві є світловідбивачі жовтого або ж білого кольорів. Якщо людина передвігається в темну пору доби і вона вдягнена в темний одяг, ну або так, як я зараз одягнена, то водій помітить таку людину тільки за 10-15 метрів. Це, звичайно, дуже мало. Якщо ви одягаєте білий колір на себе, наприклад, білу куртку, тоді вже вас помітно за 30 метрів. Якщо ви одягаєте світлоповертач на себе, то вас побачать при ближньому світлі фар, водій побачить вас за вже 100-150 метрів. Якщо ж у вас немає під рукою флікера, стати помітним у темряві допоможе звичайний ліхтарик. Правоохоронці радять не ігнорувати такі, здавалось би, елементарні поради, адже вони реально рятують життя. Тільки з 10 по 23 жовтня в Україні загинув 51 пішохід, 38 з них у темний час доби. Анна Давидова, Микита Дейнега, Антон Бондаренко, телеканал МТМ. Ліквідація наслідків ракетних атак на Запорізьку область. Рятувальники виявили не один десяток вибухонебезпечних боєприпасів та ліквідовували їх. Зокрема, це кілька частин від системи С-300, реактивні снаряди від Града, Смерча, близько 30 кумулятивних бойових елементів та 8 касетних боєприпасів. Усі предмети, знайдені в Пологівському та Запорізькому районі, знищили піротехніки. Також рятувальники продовжують допомагати жителям Гуляйполя. Для побутових потреб вони підвезли майже 13 тонн технічної води. А в селі Кам'янському, що у Васильівському районі, знову розмило дорогу життя. Вибратися із пастки на об'їзному ґрунтовому шляху водіям також допомагають фахівці ДСНС. За останню добу вони відбуксували вантажний мікроавтобус. Зв'язатися з рідними чи викликати екстрені служби. Через обстріли в українців може зникати не лише мобільний інтернет, а й зв'язок. У Держспецзв'язку зазначають, іноді проблеми можуть виникати лише в одного з операторів. Так, Vodafone, Київстар та LiveCell дозволили своїм абонентам перемикатися між мережами, щоб залишатися на зв'язку. Для цього слід в налаштуваннях вашого смартфона знайти та підключити автовибір мережі. Потім із запропонованих обрати іншу доступну та підключитися до неї. Щоб перевірити, чи все вийшло, слід спробувати комусь зателефонувати чи надіслати смс. Якщо ж мережа досі недоступна, то слід повторити процедуру, але обрати іншого оператора. Щоб зменшити споживання трафіка, також рекомендують надавати перевагу текстовим повідомленням, вимкнути режим автоматичного завантаження медіафайлів у додатках та телефонувати тільки за потреби. Якщо ж мережі жодного з операторів немає, то в пригоді стануть додатки, що працюють за принципом рації на недалекій відстані. Гранату F1 та запалювач вилучили запорізькі поліцейські у 64-річного жителя Шевченківського району. Санкціонований обшук слідчі проводили 29 жовтня разом з кінологами. Окрім зброї, у містянина виявили та вилучили нарковмісні рослини роду канабіс у горщиках та півкілограма висушеної подрібненої рослинної речовини. Усі докази вже відправили на дослідження. Пояснити походження боєприпасів та наркотичних речовин фігурант відмовився. Тому правоохоронці з'ясовують мету їх зберігання та місце придбання. Наразі правопорушник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 7 років.
Понад 50 раколовок за останні три дні вилучили фахівці рибоохоронного патруля у Запорізькому районі. За результатами рейду в акваторії Каховського водосховища в сітках знайшли понад 1500 раків. Усіх їх випустили назад у водойму. Безхазяйні раколовки ж вилучили. Правоохоронці оформили три акти – виявлення та конфіскації сіток. «Укрпошта» вже готується до 2023 року. Сьогодні розпочалось голосування за найкращий ескіз нової поштової марки з Різдвом Христовим та Новим роком. На вибір запропоновано 5 примірників – дитячі мрії, колядники та український воїн. Щастя – це бути разом, роз'єднані війною та під захистом Святого Миколая. Голосування відбувається на офіційних сторінках «Укрпошти» у Фейсбук, Інстаграм та на Телеграм-каналі. Свій голос за улюблений ескіз можна віддати до 8 ранку 4 листопада. А 7 листопада вже буде оголошено переможця. Більше інформації знаходьте в нашому Телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через Телеграм-чат-бот. На цю годину в мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо. У чемпіонаті України з футболу серед команд другої ліги пройшли матчі 9-го туру. Друга команда запорізького «Металурга» приймала дублерів кременчуцького «Кременя». Запорізькі футболісти стартували з величезним бажанням, видавши яскравий відрізок у дебюті. Як наслідок, уже на 12-й хвилині Тимофій Хусін реалізував пенальті та вивів свою команду вперед – 1-0. «Кремінь» відповів кількома атаками, а також змарнував доволі перспективний штрафний. «Металург» покарав суперника за марнотратство на 64-й хвилині. Максим Страц перехопив м'яч на чужій половині поля, потім Тимофій Хусін знайшов передачу Володимира Близнюка, а той віддав прострільну передачу на Злата Златєва, який замкнув її ударом у падінні – 2-0. Це вже четвертий гол молодого півзахисника запорізького клубу в другій лізі. «Металург» довів справу до перемоги та одразу піднявся на 2 сходинки у турнірній таблиці, обігнавши «Рубікон» і той такий «Кремінь-2». В місті Белград, що в Сербії, завершився міжнародний турнір з тхеквондо класу G2 «Трофі Сербія Оупен». Прогнозовано успіх супроводжував учня-тренера Андрія Яковлєва, спортсмена Запорізької обласної школи вищої спортивної майстерності та спортивного клубу «Мотор Січ», майстра спорту України Максима Маненкова. Запорізький спортсмен, який виступав у ваговій категорії до 48 кілограмів, виграв 3 поєдинки, що дозволило йому здобути золоту медаль престижного європейського турніру та стати його переможцем у віковій категорії «Юніор». Українська тенісистка Ангеліна Калініна, яка посідає 49-ту сходинку світової табелі про ранги, отримала перший номер посіву на турнірі серії ITF у Шрусбері, Велика Британія. У стартовому матчі турніру українка зіграє з француженкою Ельзою Жакемо, яка знаходиться на 204-му місці в світі. Зазначимо, що тенісистки вже зустрічалися одна з одною у 2021 році. Тоді у 3 сетах перемогу здобула Ангеліна. До речі, на тиждень раніше Калініна також отримала перший номер посіву на 100-тисячнику, але вилетіла вже в першому раунді.